На варті чистоти міста муніципальна дорожня компанія запрошує на роботу двірників. Кажуть, якщо нині мають близько 50 працівників, то збільшити штат хочуть ще на сотню. Заробітну плату обіцяють в межах 5 000 гривень. Нові кадри у компанії шукають вже давно, а все через їхню плинність. Чи не щодня хтось влаштовується на роботу, а хтось звільняється. Тож у результаті кількість працівників зберігається на рівні півсотні, у той час як потрібно 150, аби охопити всі площі та тротуари міста. Йдеться передусім про ручне прибирання, адже механізоване практично укомплектували. А щоб заохотити людей приєднуватися до команди, підвищили оплату праці. Ми своїм працівникам гарантуємо весь повний соціальний пакет, який передбачений чинним законодавством, забезпечуємо відповідним інструментом, забезпечуємо спецодягом, сигнальними жилетами, іншими там моментами. Виплачуємо вчасно, причому, як це вимагає чинне законодавство, 2 рази в місяць заробітну плату. Якщо людина виконує всі обов'язки, то їй десь нараховується орієнтовно 5 300. Тим не менш, численні оголошення про наявні вакансії поки що не дуже допомагають. Комунальники припускають, недобір пов'язаний із усталеними в суспільстві стереотипами про невисокий престиж професії прибиральника. Втім, даремно, адже саме ці люди щоденно піклуються про те, аби місто залишалося чистим і красивим. Як на мене, людина, яка на своєму робочому місці відповідає, скажімо, своїй займаній посаді, то вона за це повинна цінитися. Молоді люди, в принципі, з зарплатою згідні, а от працювати на вулиці, тобто ходять знайомі, скажімо, там якісь там рідні, знаєте, і тут вже такі якісь моменти. Я більше ніж впевнений, якщо б їм ту саму роботу дати, скажімо, десь за 20 кілометрів від Франківська, то вони б з радістю то робили. Робочий день двірника починається з 5:30 ранку і триває до 2:00. Працівникам навколишніх сіл, які змушені добиратися, працедавець готовий йти на зустріч і коригувати графік. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.